І ще на лівому березі Херсонщини наші війська вдарили по штабу московитів у населеному пункті Любимівка. Спочатку його виявили і підтвердили факт розташування там ворожого командно-спостережного пункту. Потім відпрацювали вогнем. Працювали бійці 1-го окремого батальйону морської піхоти 36-ї бригади. Ураження відбулося 23 березня. Любимівка – це прибережний населений пункт і розташований поруч біля Каховки.